Біля храму Вознесіння Господнього в селі Іванківці Городоцького району сила селена людей. Настоятель храму отець Миколай розповідає, святиню розпочали зводити ще у 2004-му. Тривало будівництво 3 роки. Ще 5 кам'янецький художник оздоблював церкву фресками. Тож тут неабияк чекали на приїзд патріарха Філарета, аби той освятив храм у їхньому селі. Почали його в серпні місяці 2004 року. Він був збудований майже за 3 роки. А потім трошки розписи йшли довше, десь 5 років йшли ці розписи. На урочисту церемонію до Іванковець приїхали настоятелі храмів Української православної церкви Київського патріархату з усього західного регіону та митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній. Сам патріарх після освячення храму нагородив відзнаками наших земляків, учасників бойових дій, волонтерів та усіх тих, хто діє на благо українського народу. Храм прекрасний, а ще прекрасніші люди, які відвідують цей храм, бо храм як споруда, без людей – ніщо. Хмельниччина відзначилась в захисті України від агресора тим, що, по-перше, кращих синів своїх дали, і вони загинули за нашу землю. І люди жертвують на біженців, на тих, хто пострадали від цієї війни. І ми віримо, що Господь знає це і нагородить миром Україну.